Пацієнтів інфекційна клініка більше не приймає, але у коридорах і палатах сьогодні повно хворих людей. Без лікування усі вони приречені на смерть. Щоб не залишитися без медичної допомоги, пацієнти прикували себе до ліжок наручниками. Сьогодні тут пристегнуті до цих кроватей не три людини. Тут 9 тисяч людей, пацієнтів клініки «Лавра», які більше не вірять владі. Конфлікт навколо клініки виник ще кілька років тому. Історичне приміщення віддали Києво-Печерській лаврі. Але пацієнтам із церковниками та чиновниками вдалося домовитися. Підписали меморандум, що поки не буде готова нова будівля лікарні, нікого виганяти не будуть. Це акція протесту проти обману. Ми не збираємося йти ні на які компроміси. Сьогоднішнього дня тут постійно будуть дежурити і жити люди. І ми уйдемо відсюди тільки в готову клініку на вулиці Амосова. Хворі хочуть лікуватися ось тут, у новому корпусі клініки по вулиці Амосова. Але будівництво, яке обіцяли здати ще наприкінці літа, затягується. Будівельники ще тягнуть комунікації, а всередині проводять оздоблювальні роботи. В палати вже завезли техніку і меблі, але про дату відкриття клініки мова тепер не йде. Сказати точно про дати здачі ми не можемо, тому що ми не хочемо робити компроміс якості. В Академії медичних наук, якій підпорядкована клініка, пояснюють свої дії рішенням санстанції, яка нібито заборонила перебувати у будівлі на Лаврській. Але хворих напризволяще не кинули, кажуть там. Ми нікого не обманули. Люди знаходяться в спеціалізованих лікарнях столиці, які мають теж прекрасні умови. Клініка обслуговувала пацієнтів із усієї України. Олександру у інших закладах місця так і не знайшлося. Він хворий на гепатит. Это фактически обрекают на смерть, да? Потому что человек не может получить стационарное лечение, где его могут вытянуть, прокапать, проколоть. Два відділення інфекційної лікарні вже перевели у інше приміщення. Але там гарно тільки ззовні, кажуть хворі, і переїздити категорично відмовляються. Немає системи очистки стічних вод. Немає системи з пожежною безпекою, є проблеми з ґрунтовими водами. Тобто це будівля, яку відремонтували, вбухали в неї купу грошей, і в ній не може бути лікарня зі стаціонаром вілінфекції СНІДу, зі стаціонаром гепатитів. У наручниках вілінфіковані обіцяють сидіти доти, доки їх не переведуть у обіцяне раніше приміщення клініки. Тим часом незадоволені керівництвом Національної академії медичних наук не лише пацієнти. В організації почастішали корупційні скандали. Один з них пов'язаний з можливим призначенням на посаду директора Національного інституту хірургії людину, яку не схвалює колектив. Він хоче, аби керував відомий не лише в Україні, а й у світі хірург Олександр Усенко. Натомість людям начебто нав'язують епідеміолога, причому всупереч вимогам статуту.